день, з вами Техфармінг. Сьогодні ми в Кіргородській області монтую незводний м'як на Порш Агросоюз АТД. Так, що в нас тут? Нічого. Розривна мухта. Ось такий наше долото. Ідеально стало під прошовську стойку. Холодильник, два клапани, консоль мікротрек і розподільник на 16 робочих органів, тут у нас їх 14. Клапан, тратомір, горловолочне з'єднання, пустив проводку. Брусові рами, сподільник, рейдер. Так, трактор невідомий який, тож зустрінемося в жовтні на запуску. Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні день-два турне по Кіровоградській області. Такий агрегат вчора був поменше, сьогодні Хорш Агросоюз. Ось такий 12-метровий агрегат. Ось такий робочий орган з нашими чизнями. Так, система Raven, два клапани, як бачили, консоль мікротрек. Кабель заведений. В принципі, чого такого надзвичайного, паранормального, аномального. Розривна муфта, все на ненталівських обжимках. Так, ось такі бочки будуть Новосерківські. В принципі, що казати, будемо по осені запускати для вибору.